Все, поїхали. Дмитро Дмитрович. Все, поїхали. Продовжуємо, Дмитро Дмитрович. Як ліквідувати дитяче та підросткове наркоманію в Миколаєві і піянство? Що робити? Я почну з іншого. Почну з того, що я колишня радянська людина, колишній радянський письменник, український радянський. На міг у темному чорному сні побачити те, що ми зараз маємо. Соціальну деградацію, політичну деградацію. Що робити, Дмитро Дмитрович? Що робити? Так що робити? І спіємо, що щось робити. Що чи робити? Вже ні? Чи вже ні? Хто хоче жити, той буде жити. Хто не хоче, буде пити, нюхати клей, колотися, наркоманія, ВІЛ-СПІД. Воно ж не так просто прийшло. І в Америці було, і в Західній Європі було. Там курять нормально, але там є соціальні умови для життя. У нас нема для життя ніяких умов. 95% усього національного здобутку України знаходиться в 1% населення. Захоплено великі земельні наділи. Ріки, гори, озера, ставки. З одного боку народні депутати, або судді, або прокурори. Міліціонери, СБУ і так далі, у ВІЛ живуть. А з другого боку, народ, який позбуджує роботи, будь-яких, як кажуть, умов для життя. Можливо, нам потрібно щось робити, треба забувати про себе і подумати про людей, зробити щось треба. Ми можемо, але якась соціальна асоціація або група, врятувати все суспільство. Це все суспільство. Чого таке? Я слухаю. Да-да. Та нема проблем. Дякую, що поза мене. Дякую. Спасибі. Нічого страшного сказав. Женечка, я вам скажу знати, що мають такі соціальні проблеми. Тож я боку 1%, 95% народ на них працює, а в інших немає ніяких умов. Якщо ви навчаєтесь, ви на контракті чи батьки платять? Батьки? Ну, який там контракт? Ну, все. Освіта платна, медицина платна, ну, все платне. Я пройшов по лікарнях 2,5 роки, все платне. Операція на серці 50 тисяч. Хотіли зробити ще ногу відтяти. Протез пропонували, відрізали, платиш, протез дають, платиш. А як ви вважаєте? Як ви вважаєте? Наприклад, 10 чоловік такі у прошлому були наркоманами. Чи можуть вони зробити щось, піти, от вони це прожили, вони це знають, як це було у них. Можуть вони от ось піти і казати людям, що ну там вести боротьбу проти цього. Жень, як ви прийшли до поета. Я не був наркоманом, я не був п'яницею, алкоголіком, я випиваю кисі свій час, тепер не п'ю взагалі. То я можу тільки приблизно казати, не спитайте наркомана. Я вас питаю, чому чи може група людей, як ви вважаєте, група людей, які були в бувшому наркомани, чи можуть вони зробити щось для, я вважаю, що для, допустим, України чи Миколаєва, чи можуть вони що це зробити? Що зробити наркомани можуть? Які кинути були наркотики? Які так судіть є центр були наркології. Правильно. Чи можуть вони потім, пізніше, як вони пройдуть цю реабілітацію, зрозуміють, що вони це пройшли,
І вони хочуть змінити життя, хочуть, щоб менше було наркоманів. Чи можуть вони це зробити? Як ви вважаєте? Я можу вважати чисто теоретично, що праця їх лікує, показує центр, там, скажімо, інтернати для цих людей. В Миколаїві такі є емоційні центри. Ну, це залежить від кожної людини. Скажімо, є багато, ось нещодавно померла знаменита британська співачка, 27 років, 5 премій Греммі. Передозувала. Чому вона померла? Передозувала. Висоцький наркоман помер. Був. Всі приховували ці діло. Це ж таке діло. Зараз Україна на першому місці по захворюванню на наркоманію, на ВІЛ, на СПІД. І дедалі більше воно таке буде, якщо суспільство не зупиниться. І це ж дуже трагічно, але чим їх може зупинити? Коли на кордоні з Україною припинили доступ ліка від ВІЛ, СІДу, і все таке інше, не так оформлено, чекають, щоб усі перемели. Рік закінчується, немає тендерів, держава винищує своїх громадян, не постачаючи їм інсулін, не забезпечуючи їх, навіть, пробачте, гандонами. Вже на гандони, на презервативи вели додатково податок на додану вартість. Це ж взагалі абсолютно не держава, а якась тюремна зона. Михайло Дмитрович, правильно? Дмитро Дмитрович. Я вас питаю про не про те, що ви розповідаєте. Ну я вам кажу, ви не того питаєте. Дмитро, я не займаюся наркоманією. Дмитро Дмитрович, це. Я займаюся наркоманією. Хотя я тоже не нарколог и не этот вот, и тоже культурно бросил пить, как бы не вопрос. Ребята меня пригласили к себе в центр и попросили, чтобы я к ним привел кого-нибудь очень известного в городе человека. Я так понял, что известнее тебя, Дмитрий Дмитриевич, в городе Николаеве нема. И можно? Запросить Качурина, он поиграет на... Ну и Качурина тоже пригласим. Ну ты стихи им почитаешь. Это реабилитационный центр. Дивись. Реабилитационный центр. Ты, кстати, в основном там 90%... Тебе за 3 роки не дошло, что я хвора людина. У меня другая группа инвалидности. У меня был инфаркт миокарда, Юра. Мне важко рухать зі мною. Так вони тебе... Я не провідав ні разу. Це українська медицина. Ой. Ладно. А що це? Ну покажи. Покажи, а що це з ногою? А це що? Ні, а що це з ногою? Покажи. Починаючи від інституту імені Амосова, операції на серці, шунтування. Попорвали, виняли на шунти вену, так, занесли якусь заразу. Почалася рожа. Без ніякого наркозу, без нічого, кожен день відрізали там сперму, зраду, ліпостаз. Ну, живе тіло різали кожен день. Тільки після 2 операцій по пересадці шкіри, я там пропинував цей процес заняття, то я про цю українську медицину добре знаю, як вона насправді. Дмитро, давай поміняємо тему взагалі. У мене недавно було 50 лет, ти ж знаєш, юбілей був у мене недавно. Поздравляю. Поздрав мене, будь ласка. Це я себе вирішив. Вітаю. Скажи ті слова. А з 25-ю річницею друге. Поздрав, будь ласка. Я Дорогий друже Юрку, Юрій Олексійовичу Юрин, я тебе сердечно вітаю з 25-літтям, яке наступило вже вдруге. І бажаю тобі не забувати, що і 50, і 150 прекрасні дати, прекрасні числа для нас, які не збираються помирати ні від СПІДу, ні від наркоманії. Дякую. Вот это спасибо. Спасибо. Все, пойдем. Спитайте моего сына, депутата Лосина. Да, я знаю, пообщаюсь. Кандидата науки, доцента, докторанта. Что я думаю про цю тему, если молодые працюют. Все те, что я кажу, на цю тему, абсолютно абстрактно. Конечно. Дякую. Спасибо. Спасибо, Дмитро. Спасибо. Здоровья тебе. Здоровья. Да. Качурину прийдем, да, точно. Я читаю его, что у Михаила Бузника. И зараз на Клайве. Ага.
А, вот сейчас зараз должен прийти, да? Не сердиться на мене слово. Да ничего, не буде сердиться. Що не буде сердиться? Що не буде? Що можна сказати про наркомана? Конечно. Так, що я хотів сказати? Це ваша грамота, да? Це диплом. Диплом? Можна... Іди, куди її? Она прибудет и скажет, что она можно с лауреатом Шевченковской премии. Есть визит? Не може? Ну дай ей хоть якусь, чтобы она знала, что она общалась с лауреатом Шевченковской премии. Ну что, тебе нема так не ясно? Ну не, на самом деле все было. Все. Ходи, ходи. Подпиши ей что-нибудь для ее музея. У нее тоже будет своя коллекция. Ух ты! Ух ты ты! Ух ты! Ух ты ты! Присядь, Женя. У мене бабуся теж була письменницею, писала теж книжки, професор була. Прізвище. Професор філософії. Філософ – це не поет. Є поет філософ, є філософ поетами. Прізвище бабуся. Бабуся вже померла. Що, не знаєш прізвище бабусі? Шевченко теж помер, але він живе. Гора Тана Іванівна. Как? Гора. Город, Євгеній Роман Город у Львові. Письменник, прозаїк. А вас як Женя? Євгенія Дудбаченко. Прямо пошла. Ну як тебе звати? Євгенія. Це саме ім'я, власне. Бачите, тримована антологія поетична. Як Євгенія невідома, невідомська. Фамилию? Безименно. Да не, фамилия. Людвиченко. Людвиченко. Украинская фамилия. Из крапочки, чи Людви, правильно? Людвиченко. Людви. Выключи этот пропеллер. Выключи его сейчас. Ты не мог вот это вот. Да. Дальше. О, все. Это будет как трактор будет. В тракторной бригаде будет. А уже будем уходить, включишь. Я тебе бачив по телебаченню на судовому засіданні у Печерському суді. Та так, мимо проходив, заглянув. А що, не треба було? Молодець, січку. Заглянув. Вся Україна мене бачила. Сходим к этому поэту, сходим тоже. И к этому сходим, да. Дякую. А мені, Дмитро Дмитрович, у мене теж нема такі. Нема? Так 3 роки вийшло. Ну нема, ну вийшло 3 роки, нема. Не знаю, чого це в мене нема. У мене вся твоя подборка є. Скільки разів було ці подборки? Ну Дмитро, ну нема. Подумайся. Mm-hmm.
Все, повод будет до Пучкова сходить. Это его жена была сейчас. Тетя Оля.